Понеділок, 18 січня 2021 року. Бачите, забігаю наперед на місяць майже. А що буде в лютому, ми з вами дізнаємось так само в цій студії. А от що відбувається на початку 2021 року, будемо дізнаватися прямо зараз. Про що піде мова? Влада офіційно знизила ціну на газ. В уряді запевнили, сума в платіжці зменшиться на 500 гривень, але вже з лютого. Україна отримає 3 різні вакцини від коронавірусу. При цьому перемовини ведуть ще з 6 компаніями. Перші дози вакцини мають надійти в Україну вже наступного місяця, тож теж в лютому. Місяць під вартою. Суд арештував Олексія Навального наступного ж дня після повернення до Росії. Водночас Україна засудила затримання Навального і назвала його політично мотивованим. У Мінська забрали право на проведення чемпіонату світу з хокею. Рішення пояснили напруженою політичною ім'я Василь Голованов, і я запрошую до студії нашого першого гостя, лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, радий вас вітати. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Прошу. Нагадаю нашим глядачам, що у нас інтерактивний ефір. Ви можете поставити своє запитання Олегу Валерійовичу, поділитися своїми думками, своїм полем, своїми проблемами в нашому ефірі. Тож, будь ласка, пишіть і телефонуйте. Ви можете набрати цей номер зі стаціонарного вашого апарату, і наш кол-центр прийме ваш дзвінок. Тож, дзвоніть або пишіть. Другим гостем сьогодні нашої студії буде екс-прем'єр-міністр, екс-спікер Верховної Ради Володимир Гройсман. А ще я хочу вам повідомити, що у нас перша частина буде така більш серйозна, а в другій частині ми з Олегом Валерійовичем теж трохи пограємо. Я Олега Валерійовича про це не попереджав, але минулого тижня ми так започаткували такий трішки інтерактивний проект. Я ставив запитання гості студію Дмитру Гордону, а наші глядачі відповідали разом з ним інтерактивно. Тож у вас сьогодні, Олег Валерійович, теж буде такий приємний експеримент, але це вже буде о 22-й, тож дочекайтеся. А зараз традиційне перше запитання, Олег Валерійович, про що думаєте останнім часом? Сьогодні ще ганебне рішення Шевченківського райсуду Києва, яким виправдали відомого збочинця, до хантера, вбивцю Олексія Святогора. Ми будемо про це говорити окремо, ми підготували саме цю тему. Саме про це я і думаю, що в країні, де суди виправдовують живодерів, в країні, де живодери можуть бахвалитися своїми злочинами, не треба навіть мріяти про те, що ця країна може бути нормальною. Тому що в нормальній країні живодери сидять в тюрмах, а не ходять по свободі, бахваляться і виставляють на показ свої злочини. Тому я дуже сподіваюся, що прокурори оскаржать це абсолютно дике рішення суду про виправдання Святогора. Апеляція скасує це рішення, і Святогор потрапить за грати. На його руках душі і кров, і смерті тисячі безпритульних тварин. Він має за це відповісти. Будемо про це окремо говорити, ми підготували цю тему. А зараз перші запитання одразу. Доброго вечора, Олег Валерійович. На вашу думку, чи можна та чи потрібно у навчальних закладах проводити різні заходи з дотриманням умов карантину? А також, на вашу думку, коли в Україні відбудуться дострокові парламентські, а можливо і президентські вибори? Дякую, Богдан, 17 років. Якщо з дотриманням правил і карантину, чому б і ні? Щодо парламентських виборів, це все залежить від багатьох факторів, а найголовніше від волі народу. Народ – джерело влади, влада розказувала, що готові чути народ. От хай і чують, і я впевнений, що ці вибори будуть. Добрий вечір. Як ви думаєте, чому росіяни не виходять на мирний протест? Я думаю, це питання часу. Ми ж бачили, Пушкін писав, російський бунт скорий і безпощадний. Угу. Тобто вони довго запрягають, да швидко їдуть. Згадайте 17-й рік події в Петрограді, згадайте, як царям там голову відрубували і так далі, і так далі. Тому це питання час. Я хочу звернутися до наших глядачів. Якщо ви, коли ви пишете свої повідомлення, вказуйте, будь ласка, не тільки вік, а й місто, де ви живете, селище, СМТ. Нам цікава географія нашого глядача, нашого перегляду. Тож,
Пишіть, будь ласка, а ми переходимо до першої теми. 6 гривень 99 копійок за кубометр. Кабінет міністрів на позачерговому засіданні затвердив граничну ціну на газ. В уряді пообіцяли, ціна на блакитне паливо знизиться в платіжках приблизно на 30%. За словами президента України, гранична ціна спонукатиме також гравців ринку працювати чесно і насамперед турбуватися про свого клієнта. Це рішення, каже Зеленський, є тимчасовим, але має відіграти важливу роль у встановленні справедливого ринку газу. Водночас прем'єр Шмигаль запевняє, вже в лютому кожен українець заплатить приблизно на 500 гривень. Менше, почуємо прем'єра. За дорученням президента України Володимира Зеленського уряд приймає рішення, яким встановлюється гранична ціна на газ на рівні 6 гривень 99 копійок за кубометр блакитного палива. Така ціна буде діяти на час до завершення опалювального сезону або до завершення карантину. Вище ніж 6 гривень 99 копійок за куб постачальники газу не зможуть піднімати ціну. Газова криза створена штучно. У цьому впевнений співголова фракції ОПЗЖ Юрій Бойко. Каже, коли в країні держкомпанії видобувають 14 мільярдів кубів газу і 10 мільярдів треба направити на потреби населення, то його собівартість з усіма податками виходить в межах 3 тисяч гривень. Почуємо. З предыдущего правительства, що требував, щоб газ, собственно, добыча український, був возвращен, як це було раніше, населенню, продавався йому по розумним цінам. Сьогодні це 3000 гривень себестоимость, даже если будет какая-то прибыль, это не 8, не 7, не 9 тысяч гривень. Мы зарегистрировали законопроект снять НДС с газа, который продается населению. Это сразу на 20% удешевит его стоимость. И считаю, что это будет быстрый и эффективный способ для того, чтобы прекратить издеваться над людьми и дать им возможность получать газ по сниженным ценам. У тому, що уряд спровокував підвищені тарифи, переконана лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Вона впевнена, ціну на газ можна зменшити втричі. Я закликаю скликати позачергові сесії рад різних рівнів і вимагати від уряду ухвалення рішення про спрямування на потреби населення газу із наших підземних сховищ за ціною закупки. Це дозволить миттєво зменшити тарифи втричі. Юлія Тимошенко, народна депутатка, голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Олег Валерійович, давайте разом з вами розбиратися. Глядачі і писали, і в соціальних мережах ми бачили дописи, чому озвучено, що знизить тариф на 30%, а вийшло не зовсім на 30%. І що буде з доставкою палива, тому що газа. Тому ми розуміємо, що є ціна за кубометр, а ще є додаткова ціна за логістику, за транспортування. А чи там буде зменшена ця цифра? І чому ця цифра відрізняється в різних регіонах країни? Тому що в Київській області вона одна, а в інших областях інша. Нам розказували про ринкові ціни на газ. Ніхто не проти ринку, тому що альтернатива ринку – це одне. Це ручне управління, це корупція. От якраз ручне управління і корупція і привели до того, і монополія привели до тієї вакханалії, коли просто людей граблять. Це не ринок, це грабіж. Тому що коли розказують про ринкові ціни на газ, так дайте ринкові зарплати і пенсії людям. Чому люди повинні отримувати зарплати, пенсії, як десь непонятно де? Важко ще знайти країну, де отримують менше, ніж ми. А ціни на газ ми повинні платити ринкові. Я ще раз говорю, я не проти ринку. Тому що альтернатива ринку – це корупція, і коли збагачуються одиниці за рахунок інших. Але це повинно бути відповідально. І держава на ринку, немає ніде дикого ринку. Попробуйте десь в Америці чи в Європі все це продавати. Там все жорстко регулюється, жорстко контролюється. Має працювати антимонопольний комітет, мають працювати відповідні службові особи, органи і контролювати все. А в нас ніхто нічого не контролює, всім до лампочки. Вони що, не знали, що буде цей вакханалія, цей бардак? Все вони знали. Просто вони і думали, що люди це схавають і злякались одного – протестів. Коли люди вийшли на протести, почали вже імітувати, як вони вирішують проблему. Насправді проблему не вирішують, а імітують вирішення проблеми. Рішення уряду на 2 місяці.
Тобто на 2 місяці встановлює ціну на газ 6,99. А що буде через 2 місяці? А що буде наступною зимою? Наступною зимою так само будуть морози, так само буде дорожчать газ, так само ніхто не вирішить питання монополії облгазів, так само не працюватиме антимонопольний комітет. І у підсумку матимемо такі самі космічні платіжки. І знову нам будуть розказувати, що ми ось імітуємо розв'язання цієї проблеми. Розв'язання цієї проблеми одне. Перше, має працювати ринок і чесні правила. Друге, має працювати антимонопольний комітет. Ціна на газ повинна бути справедлива. Той, хто не може заплатити ціну на газ чи за електрику, повинен отримати субсидію від держави. Той, хто не може. А не кажу, що давайте всім однакову ціну. Чому мільярдери в Конча-Заспі повинні платити таку саму ціну, як бабуся на Троєщині, чи в Борзні, чи в Малині, які економлять і на електриці, і на газу, і на всьому іншому. Так чому мільярдерам за ті ж копійки повинні все це постачатися? Так було 30 років. І перекладали все це на бюджет. Коли розказували про дешевий газ, який начебто народ по 50 доларів чи по 80 доларів получає, а різницю в 300 доларів компенсували з державного бюджету. Фактично за рахунок коштів платників податків, які йшли на те, щоб закривати дірки в Нафтогазі і їхні корупційні прокладки і схеми, замість того, щоб ці гроші йшли на будівництво доріг, шкіл, на збільшення пенсій пенсіонерам і так далі. Це перше. Друге. Реально за ці 1.5-2 роки нічого не було зроблено для того, щоб Україна отримала реальну енергонезалежність. Починаючи від того, що 3 мільярди доларів, які ми отримали по Стокгольмському арбітражу, вони повинні були піти на енергомодернізацію, на енергозаощадження, на збільшення видобутку власного газу. Ніхто нічого не зробив. Вони ці гроші проїли, розікрали, залатали дірки в бюджеті, виплатили зарплати і пенсії, тепер люди повинні за це платити. Візьміть сьогодні де-небудь 3 мільярди доларів, щоб інвестувати в збільшення видобутку газу чи вугілля. Вам ніхто їх не дасть. Ми виграли ці гроші в Росії, ми перемогли в арбітражу і проїли ці гроші. Їх уже немає. Люди не можуть сьогодні за свої гроші поставити вікна, новий котел у селі, щоб зменшити затратність газу, тому що він як дурний крутий котел енергозатратний. 20 років тому поставили. Газ неякісний, воно круте-круте, люди платять великі гроші. Що треба робити? Енергомодернізація. Дати людям доступні, дешеві, безпроцентні кредити. Передбачити в бюджеті кошти на це. У бюджеті на 2021 рік ні копійки не передбачено коштів на забезпечення громадян енергокредитами. Щоб коли людина не може за свої гроші купити котел, чи поміняти вікна, двері, це повинно бути зроблено за рахунок під 0% кредиту взяв. На 5, на 10 років купив котел і за 10 років вернув кредит. Тобто ключове для зниження платіжок – це енергомодернізація, щоб знижувати енергозатратність. Далі – збільшення видобутку власного газу і вугілля. От сьогодні дефіцит «Укренерго» збирається, направили до Міненерго листа віялові відключення, мотивують через дефіцит вугілля на електростанціях. А чому той дефіцит? Чому українські шахти весною всі минулого року 95% шахт стало? Тому що це результати російської енергетичної агресії. Коли правкою Геруса поміняли закон і запустили в Україну російсько-білоруську електрику. Я попереджав, що це закінчиться колапсом української енергетики. У підсумку сьогодні вперше за десятки років нам погрожують віялові відключення. У нас живемо на запасах вугілля 1000 років, у нас немає вугілля на станціях. З нового року відновили купівлю знову російської і білоруської електрики. Виконувач обов'язків міністра енергетики Вітренко каже, давайте купувати дешевий російський газ, щоб знизити тарифи. Дешевий російський газ, дешева російська електрика, дешевий російський вуголь – це сир в мишоловці. Все це дешево сьогодні і завтра буде дуже дорого. Тому що для Росії це інструменти енергетичної агресії. Це не бізнес, це політика. Вони спочатку демпінгують, вони заходять на наш ринок із так званим дешевим газом, дешевою електрикою, убивають внутрішнє виробництво – потім все це дешеве перетворюється в дуже дороге. І найголовніше – це енергозалежність повна і втрата незалежності України. Ми з цього злазили. Уряд Яценюка зняв із голки залежності. Наша фракція в парламенті робила все, щоб ми позбулися цієї залежності. Сьогодні нас фактично знову хочуть вернути в цей енергетичний зашморг. Тому я вимагаю від уряду, від президента Зеленського, від парламентської більшості змінити закон, заборонити
припинити імпорт російського газу, російської електрики в Україну. Прийняти ті рішення, які дадуть можливість стабільно, спокійно і впевнено працювати українським енергетикам, українським шахтарям, українським газовикам. Передбачити, щоб кожна сім'я не більше 15% свого доходу платила за комуналку. Для цього внести зміни до бюджету, збільшити обсяг коштів, які передбачено на субсидії, змінити порядок надання субсидій, тому що сьогодні прийнято такий порядок, який позбавляє мільйони сімей можливості отримати цю субсидію. Більше того, коли нам розказують про зниження цін на газ, це з 1 лютого обіцяють, а з 1 січня ті платіжки космічні, які кожен з нас отримає, якщо це грабіж, якщо це результат монополії облгазів, чому ми повинні переплачувати по 1000 гривень за місяць? Чому робоча сім'я, яка рахує кожну копійку, яка рахує кошти на харчування дітей, на лікування батьків, на те, щоб одягнути дитину, чому вона повинна за монополії, за бездіяльність влади, за її неефективність, чому повинні переплачувати? Хто верне людям ці гроші? Тепер, якщо говорити про, чи буде реально зменшення, у мене є великі сумніви, чи буде реально зменшення, тому що зараз ми отримуємо газ по 7,22, нам обіцяють по 6,99, 30% зниження немає, а всього на 20 копійок. Це перше. Далі, доставка. Встановили гривня 79 верхню межу доставки. Чому люди, які побудували газопроводи за свої гроші, повинні платити за доставку? Чому людина, яка не отримує газ, повинен платити за доставку газу? Чому облгази безплатно користуються державними, комунальними і мережами, побудованими за кошти людей? Не вкладають в модернізацію, нічого не інвестують, а тільки наживаються і добивають цю дойну корову, яку безплатно отримали. І ключове. Сьогоднішнє рішення уряду не передбачає обмеження граничної ціни вартості газу для підприємств теплокомуненерго. Це означає, що кожному з нас виросте платіжка за тепло, централізоване опалення, і за гарячу воду. Тому що підприємства теплокомуненерго використовують 80-90% у їхній вартості тарифів. Це ціна на газ. Вони будуть получати газ по ціні 11 гривень за куб. Хто за це буде платити? Кожен з нас. Тому реально зниження я не бачу. І найголовніше, чому нема цього зниження? Тому що нинішня влада нічого не зробила для того, щоб українці реально отримували платіжки менші, те, що вони обіцяли перед виборами. Дякую, Олег Валерійович. Дуже багато запитань від глядачів. Добрий вечір, Сергій, Херсон. Скажіть, будь ласка, як Україна, яка має найбільше всіх в Європі АЕС, має покупати електроенергію в Росію? Дякую. Це злочин. Те, що робиться сьогодні, це злочин. Я був на ефірі із колишнім міністром економіки Миловановим в уряді Гончарука. Найгірший уряд, найдебільніший міністр і відсутність будь-якої економіки. 300 тисяч людей втратили роботу при їхньому урядуванні. Так от він бреше про те, я стверджую, що Україна з нового року відновила імпорт білоруської, а по факту російської електроенергії. Він розказує, що це неправда. Це правда. Вон, візьміть дані Укренерго, подивіться, як закуповують, як аукціони проводять, які фірми закуповують цю електрику. Це злочин, тому що ми купуємо фактично електроенергію з білоруської АЕС. Білоруська АЕС побудована на кошти російської РАО ЄС. Підсанкційна структура, яка на яку накладено санкції за агресію проти України. Ми фактично білорусам сьогодні допомагаємо заробити гроші, щоб вони вернули кредит росіянам. Замість того, щоб ці кошти інвестувати у стабільну роботу українських атомних теплових станцій, у стабільну роботу зеленої енергетики. Енергопозиція позичило кошти 11 мільярдів гривень у державних банків на розрахунки з зеленими інвесторами. НКРЕКП не дає можливості, забороняє виплати ці гроші, виконати норму закону і виконати меморандум між зеленими інвесторами і урядом. Який інвестор прийде сюди в країну, коли ви брешете, коли ви в людей забираєте гроші, коли вони інвестували, вони віддали вам вироблену електрику, а ви їм не розраховуєтесь і не віддаєте. Тому в цих умовах купувати, особливо складних нинішніх економічних, пов'язаних із неправильною економічною політикою, із пандемією, із відсутністю розвитку, інвестування у власну енергетику, в цих умовах купувати імпортне, російське чи білоруську електрику – це злочин проти України, злочин проти національної безпеки України. Саме тому я вкотре вимагаю, щоб заборонити цей імпорт, притягнути до відповідальності тих, хто це дозволяє.
дозволив і захистити робочі місця українців. Тому що коли будуть купувати російський, білоруський імпорт, сотні тисяч українських енергетиків, шахтарів, людей, які живуть у цих містечках, де працюють станції, вони залишаться без роботи, без доходів, без зарплати. Їхні сім'ї будуть голодні, їхній холодильник буде пустий, податки до бюджетів не платитимуться, економіка України буде провалюватися, в нас буде дефіцит електроенергії, і ми будемо сидіти в холодних і темних хатах. От до чого веде політика нинішньої влади. Дякую, Олег. Ми закликаємо їх зупинити цей злочин. Да, дякую, почув вас. А от як і українці відреагували на підвищені платіжки на газ, та чи вистачає грошей, щоб їх оплатити, дізнавалася наша Юлія Поліщук. Дивимось. Тарифи, а тому й чергові випробування для громадян нашої країни. Наскільки така ситуація обурює наших киян, зараз дізнаємося. Обурює, дуже обурює. В принципі, газ должен бути дорогим. Ні роботи, ні пенсії, ні зарплати, і я не знаю, як це далі жити. Бідствуємо ми просто, бідствуємо, і все, доточка. Повісити всіх треба. Повісити всіх? Так, за такі тарифи. Я дуже сильно возмущений, можу одразу сказати. Я не видел еще просто платежек, но говорят, в принципе, что подорожал еще с декабря. Скільки платите за газ? Дуже багато. Я отримую субсидію, прилічну субсидію. Я чую, що повишаюся, очень недовольна. Чи правильно це під час локдауну, безробіття? Неправильно. І що робить? Не знаю. Треба робити ще один майдан. Чули про подорожчання? Звичайно. Що скажете? Те, що ви подумали. Нічого хорошого. Ну, завжди ж ці тарифи повищали, завжди забирали у народу останнє. Дуже багато людей не працює в даній ситуації. Я вважаю, що це, в принципі, неправильна постановка питання нашого правительства. От і все. Ми будемо і далі приймати ваші повідомлення на цю тему. Я буду озвучувати запитання трохи згодом. А зараз наступна тема. Майже 7 тисяч штрафу за звернення недержавною цими вихідними. Вся сфера обслуговування перейшла на українську мову. Того вимагає норма закону, що набула чинності 16 січня. У кав'ярні, банку, бібліотеці чи на заправці до клієнта мають звертатися державною мовою. І лише на його прохання можуть перейти на іншу, прийнятну для сторін мову. Для злісних порушників закону передбачено штрафи суми від 5100 гривень до 6800 гривень. Мовний омбудсмен зможе накладати їх не раніше липня 2022 року. І штрафувати будуть саме власника закладу, де сталося порушення. Згодні з нововведенням далеко не всі, зокрема у монобільшості. Низка депутатів «Слуги народу» зареєструвала у Верховній Раді законопроект закону про скасування штрафів за порушення мовного законодавства. Цей документ парламент ще не розглядав. Нагадаю, що так званий мовний закон ухвалило попереднє скликання парламенту ще 2019 року. Наші глядачі можуть написати, чи стикалися ви вже з ситуаціями, можливо, хтось там жалівся, вже телефонував на гарячу лінію щодо мови обслуговування. Наскільки ця норма закону, яка вступила в дію, змінить наше життя і просто ось це нововведення, воно вносить, я просто слідкую щільно за соціальними мережами, ніхто не сперечається, що українська мова єдина державна, ніхто не сперечається, що в закладах мають відповідати державною мовою, нічого дивного в цьому немає. Але ось це штучне напруження цієї теми, хтось пише, якщо ви справжній патріот, видаліть російську мову з вашого смартфону. Там українець не може бути російською. Ну і надалі накручує цю тему. Для чого це робиться і хто вигоденабувач цієї теми? Експлуатація питання, паразитування на питаннях мови – це роблять чисто політики, яким немає чого запропонувати суспільству. Надо не питання мови обговорюють. Що там є обговорюють? В Україні має бути українська мова. І все. З повагою до всіх інших мов. З повагою. І до мов національних меншин, і до російської мови, і до всіх мов з повагою. Але українська мова, зрозуміло, має бути. 300 років забороняли нашу мову. Сьогодні ми маємо унікальну можливість говорити
не піддаючись репресіям і переслідуванням, говорити своєю рідною мовою. Тому я взагалі не бачу, про що тут обговорювати. Комусь не подобається говорити українською мовою в Україні, а якою мовою треба говорити в Україні? Чому ніхто у Німеччині не ставить під сумнів, що якщо ти хочеш жити в Німеччині, працювати, заробляти, ти маєш знати німецьку мову? У Франції знати французьку, в Британії чи в Америці знати англійську мову? А чому в Україні хтось піддає сумніву, треба знати мову чи не треба? Безумовно, треба. Тому я взагалі вважаю, що тут немає чого обговорювати. Любить, поважати, шанувати українську мову, з великою повагою ставиться до мов інших, вивчати їх. Я проти того, коли забороняють там вивчення російської мови, ще якоїсь мови, особливо людям, для яких там румунська чи якась угорська рідна. Звісно, вони повинні вчити свою рідну мову. Хто може заборонити мені вчити мою рідну українську мову? Я все життя говорю українською мовою, навіть тоді, коли це не було мейнстрімом. Навіть тоді, коли на тебе дивились як на лоха і на селюка, що ти говориш українською мовою у Києві, приїхав тут з села. Але я говорив і буду говорити. Крім того, я знаю російську мову. Моя дружина говорить російською мовою, вона російськомовна. І ми ж нормально разом живемо, і мова ніколи не стояла між нами на перешкоді. У нас дитина, Влада, яка в цьому році здала ЗНО по-англійській, 196 балів з 200. Знає українську рідна, російська, англійська, зараз вивчає іспанську. Малого на руках нянчу, я йому казки читаю українською мовою. Росіта з ним говорить російською мовою. Ми його хочемо вивчити, щоб він обов'язково англійську знав, ще якусь мову. Чим більше ти знаєш мов, тим більше ти розвинутий. Я зараз англійську мову вчу. Слава Богу, у мене чудова вчителька, і майже щодня я цим займаюся. Тому що в інтернатах, на жаль, не було можливості вивчити цю мову. Тому не треба обмежувати людей у можливості вивчати мови, але обов'язково кожен, хто живе в Україні, хто любить Україну, хто відчуває себе українцем, повинен знати українську мову. На фронті скільки людей російськомовних захищають нашу країну? Патріот – це не питання, якою мовою говориш. Патріот, що в тебе в серці, що ти робиш для України. Тому жодних проблем з українською мовою я не бачу, нікому не дам, щоб українська мова була мовою розбрату. В Україні українська мова повинна бути мовою об'єднання. Це природньо, це нормально і це правильно для нас, українців. І це ми живемо в унікальний час, коли відроджується українська мова. І слава Богу, що я не знаю, чи пам'ятаєте ви, чи не пам'ятаєте, але що молоде покоління вже не пам'ятає, коли за українську мову в тюрми сажали, за те, що люди говорять українською мовою. Звільняли з роботи за те, що писали українською мовою. Коли людина могла видати, чому Гоголь писав російською мовою. Великий український письменник Гоголь, якого чомусь сьогодні вивчають у розділі підручники шкільні розділ іноземна література. Яка це іноземна література? Гоголь родом із Полтавщини, іноземна література. У нього єдина можливість була видатися, це писати російською мовою. Тому що якби він писав українською, то це б закінчувалося або ящиком стола, або самвидавом, або тюрмою. Бачите, тому, Олег Ігорович, ви просто згадуєте негативні моменти, але зараз в нас в суспільстві є частина радикально налаштованих людей, які так само зараз ставляться до російської мови. Заборонити все російське, все російськомовне, і той, хто говорить російською, не патріот. Дивіться, я на це не звертаю уваги. От, наприклад, коли я виставляю, де я співаю російською мовою, мені теж дорікають, що я такий, сякий і так далі. Послухайте, хто з вас не співав російською мовою? Я співаю російською, я співаю українською, я співаю англійською мовою. На івриті тільки що не співаю. А так, що тут такого? Для чого принижувати людей, якщо він співає на тій чи іншій мові? Дивіться, я не знаю ні одного випадку в Україні, де б люди страждали за те, що вони розмовляють російською чи якоюсь мовою. Це все розмови. Покажіть мені конкретно, хто, назвіть людину, хто постраждав. Але я вам наведу десятки, сотні випадків, коли люди страждали за те, що говорять рідною українською мовою. Пам'ятаєте, у Донецьку до стовба прив'язали жінку тільки за те, що вона українською говорила. Так от я не хочу, щоб в нашому українському Донецьку, Луганську чи в Криму, чи ще десь, да, людей прив'язували до стовбів,
позорних за те, що вони говорять українською мовою на своїй рідній українській землі. І безумовно, я не допущу, щоб когось там переслідували за те, що вони хочуть вивчати, знати і спілкуватися своєю рідною мовою, яка для них рідна. Хай розмовляє дома і хто як хоче. Це їхнє право цих людей. Дякую. Ми живемо в вільній демократичній країні. Ось це потрібно підкреслити двома червоними лініями. Зараз запитання не від мене, а від киян і гостей столиці. Увага на екран, дивимось. Де він провів новорічну ніч і де він проводить свій карантин? Так, де провів новорічну ніч? Вдома із сім'єю. На жаль, не було мами, тому що карантин, дистанція, і ми максимально намагаємося дотримуватися, бо у нас дитинка мала, і мама, вона у віці, тому і її бережемо, і дітей, і себе бережемо. Дома за сімейним столом, і всі свята ці новорічні були вдома. І я вам скажу, що коли я читав ці повідомлення, коли одні на лижах катаються десь по закордонах, інші свої задниці гріють на курортах, аморальні люди, вони подумали тільки про себе. Да, може в них є гроші поїхати, нема питань, у них все є. Такі взятки гребуть, такі зарплати собі понамальовували, що віддихати можуть і на роботу не виходити. Але в них немає совісті, тому що сьогодні вони не подумали про людей, які на карантині, у яких немає грошей, які втратили роботу, які не знають, як вийдуть з локдауна, яким нема за що полікуватися. Вони подумали виключно про себе, егоїсти. Про своїх коханок, перед якими понтуються вкраденими грошима на найдорожчих курортах. І про себе, тільки про себе думають. Ті люди не мають права представляти інтереси людей. Тому що, коли ти кажеш, що ти слуга народу, коли ти там, чи навіть представники опозиції, які там десь на яхтах цих, сьогодні ти не можеш цього робити. Людям важко. Ти не можеш нікуди їздити. Чи ви думаєте, мені не хочеться десь там в гори поїхати, ще що-небудь. Але я не можу, мені совість моя не дозволяє. Не тільки те, що дитинка маленька, чи боїмось заразитися, щоб нікуди не їздити. Совість не дозволяє. Я не можу просто поїхати, і все. Колись, пізніше, коли стане легше, коли вирулиться ця ситуація із локдауном, з економікою, коли люди перестануть так погано жити, звісно, поїдемо, але не зараз. А ті, хто сьогодні їздили на ці свята, відпочивали, вони думали про себе, вони не думали про людей. І тому кожного, коли до вас, оце приходять ці політики в студію і розказують, як вони люблять народ, да? Задайте їм одне питання, де ви відпочивали? І згадайте, кожен, згадайте, де відпочивав ти, а де відпочивали вони. Ото й ціна всього, що вони говорять. Вони просто брешуть, це аморальні типи, які вертаються з найдорожчих курортів, щоб потім брехати, як вони думають про людей. Якщо ви думаєте про людей, нічого було їздити на ті курорти. Який ви приклад подаєте? В нормальних країнах хтось там з дуру поїде кудись відпочивати, мені ще депутат у відставку йде зразу. А у нас вважають, що це нормально, люди все це терплять. Олег Валерійович, у нормальних країнах, зараз відходячи від теми відпочинку і ближче до теми корони, у нормальних країнах вже розпочалася і активно йде вакцинація. А Україна отримає вакцину від коронавірусу в лютому. Її нададуть три різних виробники. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, Україна також веде переговори ще з 6 виробниками вакцини, однак вони ще не пройшли всі необхідні випробування. Тим часом міністр охорони здоров'я Максим Степанов на зустрічі з фракцією «Слуга народу» пояснив, перші щеплення будуть робити препаратами китайського виробника Sinovac і американського Pfizer. Китайці поставлять 700 тисяч доз, а США – 210. У пріоритеті – медики, які контактують з хворими на коронавірус, військові із зони ООС та також пацієнти і соцпрацівники пенсіонатів. Другий етап вакцинації планують на кінець березня. Прищепити хочуть 2,5 мільйона людей. Дуже багато нарікань в соціальних мережах, на кухнях. Люди обговорюють, чому ми так запізно отримуємо. Ну і я озвучив ці цифри. Навіть 2,5 мільйони людей, яких планують прищепити, це при 40-мільйонній країні. Так, не всі готові ще. Показується от опитування, що близько половини людей ще не готові сказати так на щеплення. Але
інша половина готова і хоче бути в розвинутому суспільстві країни, де за можливості роблять цю вакцинацію. Ми бачимо топ-політики європейських країн, Сполучених Штатів в ефірах. Той самий Байден робить вакцину, показуючи всій країні, що це треба робити і своїм прикладом доводиться. Чому Україна не в переліку країн, яка розпочала вакцинацію? Українська влада повністю, я абсолютно переконаний, і про це показують факти, українська влада повністю провалила боротьбу з коронавірусом і переговорний процес по закупівлі вакцини. Нас поставили в кінець отуди, в перелік найбідніших країн. Найбідніших. Оті 200 тисяч доз, які нам розказують, привезуть у лютому американський Pfizer, це взагалі, знаєте, що це за вакцина? По якій програмі? COVAX. Міжнародне таке об'єднання, коли скидаються багаті країни, щоб дати безплатну вакцину для бідних країн. Тобто ми ці 200 тисяч доз отримуємо безплатно по програмі COVAX, як для бідної країни. Тому що українська влада повинна була на початку року, в квітні місяці, коли був створений коронавірусний фонд, коли було повідомлення про те, що світові фармацевтичні компанії працюють над розробкою вакцини, українська влада повинна була послати негайно чи послів, чи торгпредів, чи делегацію звідси з Києва, укласти угоди, як це зробили інші країни, заплатити гроші і заактувати, забронювати цю вакцину. Нічого не було зроблено, крім розмов, коли кожен день ходять по телевізору і розказують, що вони роблять. А в реальності нічого не зробили. Кошти коронавірусу вірусного фонду непонятно куди подівали, що сьогодні їх немає. На цей рік коштів не передбачено на безплатну вакцинацію для всіх громадян України. Молдова он почала вакцинацію, Албанія почала вакцинацію. Британія до вересня цього року планує повністю вакцинувати всіх громадян. 80 мільйонів громадян у Британії. А у нас, коли закінчиться ця вакцинація? По їхніх планах у 2023 році. Скільки до того часу помре людей? Скільки їх перехворіє? Скільки медиків щодоби хворіють, тому що вони за свої гроші купують засоби захисту. Тому робота провалена, і це українці повинні робити висновки. Як це змінити? Ну, дивіться, Канада, вон, купила вакцини, що своїх громадян можна тричі вакцинувати. Україна мала так зробити. Якщо б реально дбали про здоров'я людей, а не завозять контрабандою собі вакцину, стоять безсовісні подонки, самі вакцинуються там в очереді десь із-під поли. І де розслідування? Чому правоохоронці досі не назвали? Це що, голку в стогу сіна шукати? Відомо клініка, де це було. Відомо прізвища, хто це робив вакцину контрабанду. Чому досі не розслідувано, не оприлюднено і не притягнуто до відповідальності? Так це за межами взагалі будь-якої моралі. Коли медики помирають, бо на роботі їм не виплачують обіцяну допомогу, коли померли від корони внаслідок професійного захворювання. А вони, оця так звана еліта, яка вилізла вчора з каналізації, обтрусили, і вони вже вакцини собі контрабандні колять, по 3 тисячі доларів платять. Де їхня взагалі порядність, де мораль? Що це за держава? Де влада, яка дозволяє це робити? А влада стоїть в очереді за ту контрабанду вакциною. От така й влада. Олег Валерійович, бліц, багато запитань, тому я попрошу вас коротко відповідати. Mm-hmm. Добрий вечір, я дуже ставлюся з повагою до Ляшка. І в мене таке запитання, чого депутатам не зробити зарплату таку, яку всіх людей 5 тисяч, і хай пробують вижити. Валентина. Валентина, дякую вам за підтримку. Вони цього не зроблять, тому вони навпаки, ви бачили, перед Новим роком прийняли рішення і своїм помічникам по 100 тисяч гривень виплатили. Не вам, Валентина, а своїм помічникам. І не вашій мамі чи тату пенсію підняли. 50 гривень дали, чи моїй мамі 9 гривень додали пенсію з грудня місяця, а своїм помічникам по 100 тисяч гривень. І розказую, що в них нема грошей. А потім із цими бабками поїхали на курортах відпочивати. А ви не знаєте, куди далі з водома піти відпочити, бо немає за що. Совісті в них немає. Я впевнений, що будуть вибори, ми, радикальна партія, я поверну до парламенту, і ми там трохи наведемо порядок. Жорсткий. Коли приберуть це грабіжницьке транспортування, має бути одна ціна 8 гривень за куб, ніякого транспортування, В'ячеслав? Я вважаю, що уряд, антимонопольний комітет, регулятор НКРЕКП мають негайно вжити всіх заходів для знищення монополії облгазів. Це питання повинно бути регульовано, повинен бути ринок, конкуренція і боротьба цін, яка приведе до зниження цін. Монополія веде до цих зловживань. Треба врегулювати питання використання газопроводів,
державної власності, якими вони безплатно користуються, і газопроводи, які українці побудували за свої гроші, жителі сіл, які сьогодні найбільше якраз і страждають від цього грабіжництва. Крім того, вирішення проблеми чесних тарифів – це в тому числі і зміна складу Національної комісії з питань регулювання ринку комунальних послуг. Там четверо із семи членів цієї комісії призначені президентом. Саме це НКРІКП приймало ці драконівські тарифи, які влада сьогодні імітує, що вони вирішують цю проблему. Вирішення цієї проблеми – це в тому числі і звільнення цього складу НКРІКП. Це залежить від президента. Запитайте Олега Валерійовича, чи не міг би він разом зі своїми партійцями піти на зустріч до Володимира Зеленського, бо щоб все розтолкувати йому і почути його думку. Сергій, Запорізька область. Сергій, я готовий, якщо у Зеленського буде час і бажання, я готовий з ним зустрітися і запропонувати наше бачення, наш план економіки відновлення. Не те, що вони роблять, знищують економіку і робочі місця, а наш план протилежний тому, що вони сьогодні роблять. Це відновлення економіки, відновлення підтримка нашого національного виробництва, яке в підсумку дасть нові робочі місця, збільшення зарплат і подолання бідності. Ми готові надати цей план, але в мене є великі сумніви, чи здатні вони його реалізувати. Янковська Юлія, Київ. Хто може допомогти багатодітній родині купити котел? Чи є якісь програми кредитування від держави? Ні, Юлія, сьогодні таких програм немає. На превеликий жаль. Ми пропонували, до речі, наш план економічного розвитку Радикальної партії, в тому числі, передбачає кредитування будівництва житла для молодих сімей. Щоб мінімум 15-20 мільярдів гривень щороку на будівництво житла. Це і розвиток економіки, і підтримка будівельної галузі, і головне молодим сім'ям власне житло, щоб вони не тинялись по найманих кутках. Добрий вечір, Житомир на зв'язку. Чому немає захисту персональних даних? Чому незнайомі люди телефонують і кажуть адресу, де проживаєш, як звати, як вони їх дізналися? Тому що в Україні повний бардак і сидять на цих базах даних. За 100 доларів можна купити будь-яку базу даних. Ви згадайте історію, коли вичислили нашого і вбили російські спецслужби нашого розвідника Максима Шаповалова. Так от, я знаю, там результати розслідувань вичислили, у тому числі через здачу баз даних податкової міліції. За 100 доларів продали, де живе і усі інші дані. Тому порядок в країні наводити треба, у тому числі із використанням особистих даних громадян, які захищені законом. Банківська таємниця, лікарська таємниця, особисті дані громадян. А сьогодні хто що хоче, той робить, виливають, викидають, оприлюднюють телефони, оприлюднюють адреси, приїжджають до мене додому чи до квартири, показують, розказують, де я живу. Ніхто не думає, що завтра на місце того журналіста приїде снайпер, найнятий російськими спецслужбами чи бандитами. Ніхто про це не думає. Всі ганяються за сенсаціями, показати, де живе. А то, що завтра закладку покладуть і машину підірвуть, потім будуть співчувати, який був великий політик. Так не робіть нічого для того, щоб цей великий політик грохнули завтра. І я, до речі, не жартую. Тому що попитайте колишнього голову СБУ Валентина Наливайченка, як вони розкрили групу диверсійну, яка йшла якраз вчиняти замах. І до наших глядачів теж, до речі, це питання вашої безпеки. Ви питаєте, де вони взяли ваш телефон, вашу адресу. Пам'ятайте, що коли ви заповняєте якийсь талончик чи анкетку, де вам пропонують виграти якийсь подарунок, ви залишаєте свій номер телефону, ви залишаєте свою адресу. Ви ж не знаєте, до чиїх рук потраплять ці дані. Тому не дивуйтесь потім, що вам телефонують, знаючи там всю вашу інформацію. Пам'ятайте про це. Як ви ставитесь до того, що матерів-одиначок позбавили допомоги на дитину? Як, що вони не працюють? При тому, що людей звільнили при ліквідації державного підприємства, не виплативши ліквідаційні кошти. Місто Покровськ, Донецька область. Як можна до цього ставитися? Ну, це абсолютно безсовісне, нечесне рішення. Як можна в тих мам, яка тягне ту дитину, хоче поставити її на ноги, дати їй нормальне життя? Кожна мама бажає своїй дитині нормального життя. А мами, які самі без чоловіків, з тих чи інших причин залишились, да? Чоловіки, які кинули жінок, тому що дитина не така народилася, чи жінка перестала подобатися, чи ще що-небудь. І ця мама цю дитину нікуди не діла.
Вона її тягне на своїх плечах, вона віддає її останнє. Як держава може забирати в неї ті копійки? Я вимагав від Шмигаля, щоб і коли особисто його бачив на якійсь програмі, я йому про це казав. Але в них видно проблеми не тільки з совістю, а проблеми із слухом, що вони не чують цих абсолютно реальних потреб людей. Тому ми будемо далі добиватися, радикальна партія, щоб відновили ці виплати мамам. Я сам виріс в тій сім'ї, де мама росла одна. У мене не було батька. Я виховувався в дідомі, в інтернаті. Моя мама виховувала мою сестру одна. Я знаю, як це важко. Як вона зранку до вечора пахала, і щоб поставити на ноги і сестру мою, і мені чимось помогти. Не дай Бог нікому пройти це. Тому ці мами заслуговують тільки на добрі слова, на підтримку і на реальну грошову допомогу. І не тільки мами. Люди з інвалідністю. Пенсіонери, багатодітні сім'ї, де мама народила багато хороших діточок. І ці діточки теж потребують підтримки, щоб у нас люди були. Так, наступне запитання від Артема. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи може дитина, яка цікавиться політикою і хоче стати політиком, дійсно стати політиком, це про себе? Дякую наперед за відповідь. Дуже прошу, прочитайте. Артем, 100% зможете. Я такий, як ви. Я з дитинства цікавився політикою і займався політикою. Я так розумію, що Артем хоче якусь прикладну пораду, щоб ви дали. Прикладна порада одна, проста. Хочеш, став перед собою велику мету і йди до неї. І ніколи не зупиняйся, ніколи не опускай руки. Коли мені дорікають, що я там програв вибори, що я такий-сякий, бо програв вибори. Дивіться, хто не програє, той ніколи не переможе. Тому нехай ніколи Артем ні вас, ні кого іншого, хто дивиться мене і кому цікаві мої поради. Ніколи не опускайте руки, ніколи поразки нехай у вас не демотивують, не змушують опустити руки і здатися. Ніколи не здаватися. Є одне місце, де вже нічого не зробиш, на кладбищі. Поки ми живемо, поки є руки-ноги, поки є здоров'я, боріться і вірте в себе. От перед вами живий приклад, коли всього в житті можна досягнути. З дитдому, з інтернату, з мінусовими можливостями стати найвідомішим політиком цієї країни і майбутнім президентом. Тому беріть з мене приклад, боріться і всього добивайтеся. Так, я вже знаю. Так, ми вже можемо титрувати як наступний президент? Можемо. Добре. Знову запитання від наших глядачів, від киян та гостей столиці. Увага на екран. Ми люди, пенсіонери, котрі маємо малі пенсії, стажу по 38 років. Пенсії в нас малі, ми не можемо виживати, в нас комунальні платежі дорогі. Питання виживання пенсіонерів. Ви бачили бюджетний дефіцит пенсійного фонду 14 мільярдів гривень. Зниження ЄСВ, зниження інших надходжень. Чому? Тому що в людей малі зарплати. Тому що половина цих людей нелегально працевлаштовані. Роботодавці не оформляють, не платять податків, не платять внесків до пенсійного фонду, крадуть пенсію своїх людей, які сьогодні на них працюють, і крадуть пенсію, можливості підняти пенсію цій жіночці і мільйонам таких жіночок і чоловіків, як Ося, що задавала чудова жінка, що задавала мені питання. Тому вихід в вирішенні, от розказують накопичувальну систему, і ося фашистка Третьякова, для якої діти з бідних сімей неповноцінні, розказує, вже анонсують підвищення податків. ЄСВ, ПДФО, куди підвищувати податки? Підвищення податків – це ще більша тінізація цього ринку праці. Навпаки, податки ми добили, щоб ЄСВ був вдвічі зменшений, а мінімальну зарплату вдвічі підняли. От що треба робити. Не податки піднімати, а зарплату піднімати. І встановити драконівську відповідальність за нелегальне працевлаштування. І нехай мені не плачуться, що вони не можуть людину взяти легально на роботу, тому що високі податки. Хай подивляться, які податки в Німеччині, в Америці чи в скандинавських країнах, де розказують розвинутий соціалізм. 60% податків платять. Тому що коли людина не працевлаштована, у неї не буде пенсії, у неї немає соціального пакету, у неї немає медичної страховки, у неї немає нічого на світі. Чому той, хто бере людей на роботу і не працевлаштовує, чому він повинен наживатися за рахунок обкрадаючи майбутнє тих людей, яких не працевлаштовує? Що
влаштовує. Тому має драконівська бути відповідальність для роботодавців, які не влаштовують. Детінізація ринку праці – це єдина можливість зробити, щоб людей були нормальні пенсії. І підвищення заробітних плат. Усе інше – підвищення податків, підвищення пенсійного віку, всі інші розмови про якусь там, значить, пенсійні реформи – все це брехня. Все це переслідує одну мету, щоб людям не платити пенсії. Он ми в минулому парламенті разом із Володимиром Гройсманом, який був прем'єром, прийняли закон, щоб індексувати пенсії. Вперше за 30 років зробили. Що зробила нинішня влада? Вони у минулому році не індексували вчасно пенсії. Розказують, немає можливості. Чому в Гройсмана, коли був прем'єр, була можливість з 1 березня індексувати пенсії? Чому в мене була можливість проголосувати, щоб була ця індексація? А вони тільки індексували з 1 травня. Два місяці в людей украли. Кожний місяць 300 гривень до пенсії. Це питання ми теж будемо обговорювати з Володимиром Борисовичем Гройсманом, який буде гостем нашого ефіру сьогодні о 22 годині 15 хвилин. Не пропустіть. Олег Валерійович рекомендує додивитися наш ефір до 23-ї. Правда? Так, це правда. Так. Дякую. Наступна тема, яку я вам анонсував, обіцяв, не винен. Шевченківський районний суд Києва виправдав Олексія Святогора. Його називають «догхантером», тобто людиною, що винищує собак. Суд не знайшов у його діях ознак кримінального правопорушення. Мовляв, репліки Святогора, які пропагують культ насильства і жорстокості стосовно безпритульних тварин, є усними творами. А за це у статтях, за якими його звинувачують, кримінальна відповідальність не передбачена. Процес тривав понад 2 роки. Нагадаю, Олексій Святогор – адвокат. Він неодноразово публічно заявляв, що вбиває безпритульних собак, зокрема, навмисно годує їх отрутою. Упродовж останніх 10 років проти нього відкривали кілька справ. За даними зоозахисників, чоловік вбив щонайменше 3 тисячі собак. Рішенням суду вони вкрай обурені. Почуємо. Пропаганды Святогор никакой не вел, животных он не убивал. Ну просто ангел. Моему возмущению нет предела. Я не могу понимать этого решения. Понимаете, его абсолютно оправдали, абсолютно. Олег Валерійович, ви в курсі цієї теми, будь ласка, да, одразу за коментарем, чому так сталося? І які перспективи на дальші справи? Прошу. Це судове рішення розбило моє серце. Я коли сьогодні прочитав це повідомлення, у мене не було цензурних слів. Щоб сказати все про цього суддю, про Святогора там немає про що говорити. Це садист, це збочений, це вбивця. Я це особливо близько приймаю, бо я дуже люблю собак. Я її годую, в мене в машині завжди корм є. Всі знають, що коли я їду по дорозі, де б я не бачив собаки, я зупиняюся, я її годую. У мене вдома безпритульні собаки. І тому, коли людина вбиває собак, котів, собак, бахвалиться цим, виставляє в інтернеті, створює мережі, залучає прихильників. І наш саме справедливий суд, реформований, розказує, що це його усні твори, за які він не несе відповідальність. Це не свобода слова. Це насильство. Те, що він робив, це вбивство. Країна, що це за країна, де суддя відпускає вбивцю? Де вбивця садист і догхантер? Який він догхантер? Це вбивця. Сьогодні він вбиває собак, завтра він вбиватиме людей. І, може, вбивав людей. Тому я хочу сказати, що або це рішення буде скасовано, або я не виключаю, що люди просто самі вчинять над ним суд лінча. Коли не працює закон, то працює суд, самосуд. Вони доведуть, що просто знайдуться. Я не закликаю до цього. Я закликаю, щоб працював закон. Але я просто знаю обурення людей. І просто це може дійти до самосуду. Угу. Тому я вимагаю від прокуратури, щоб вони оскаржили, опротестували це рішення суду і добилися реально тюремного терміну для цього збочинця і вбивці. Це Махатма Ганді казав, що рівень суспільства вимірюється поставленню до братів менших наших. Якщо вони бахваляться тим, що вони вбивають собак, що їм заважає людей вбивати? Тому цим злочинам повинен бути покладений край. Бачите, є різні думки. Олег, до речі, ваш тезка пише нам, чому собак не можна вбивати, а корів, свиней, овець можна. Я проти жорсткого поводження з усіма тваринами, але цей фанатизм щодо собак уже набрид.
Я теж проти жорсткого поводження з будь-якими тваринами. А Олег, ти вважаєш, що це фанатизм по відношенню до собак? Я тобі скажу так, що якщо ти не любиш собак, якщо ти не любиш котів, якщо ти не любиш тварин, ти точно не любиш людей. І не переконуй мене ні в чому іншому. Тому що людина любить тварин, значить у неї є серце. Якщо ти не любиш собак, якщо ти вважаєш, що любов до собак – це фанатизм, значить у тебе немає серця. І не розказуй мені протилежне. Добрий вечір. У нашому селищі Берегомет Чернівецької області є чудова лікарня з усім обладнанням, яку майже закрили. Чому ми маємо їхати лікуватися до Вижницької районної лікарні, яка знаходиться далеко від нас? Хочемо, щоб ваша команда вплинула на це питання і зробила все, щоб лікарню не закрили. Дякую за відповідь, Владислав. Владислав, дякую вам. Наша команда в парламенті, коли ми повернемося до парламенту, ми зробимо все, щоб була реальна медична реформа, яка переслідує одну мету, щоб люди отримали медичні послуги. Не медичні реформи, в результаті яких у нас скоро лікарів не залишиться, тому що вони виїжджають, отримуючи копійчані зарплати. Найбільша проблема сьогодні, я попереджаю, це дефіцит медичних кадрів. У Польщі спростили процедуру визнання наших дипломів. У Польщі в 10 разів медичний працівник отримує більше, ніж в Україні. Щомісяця десятки, сотні лікарів, медичних працівників, молодший медичний персонал звільняються тут в Україні і виїжджають у Польщу, бо шукають, як прогодувати свою дитину. Влада мала унікальну можливість продемонструвати свою підтримку для медичних працівників, прийнявши бюджет, де буде підвищено радикальну зарплату для медичних працівників. Вони цього не зробили. Бюджет, який передбачений, він не дає можливості виплачувати нормальну зарплату. Людина учиться на медика 5-8 років, щоб отримати 4 тисячі гривень. Хто за ці копійки буде працювати? Тому я вимагаю від уряду переглянути бюджет, передбачити кошти на безплатну вакцинацію для всіх громадян України, на радикальне збільшення зарплат для медичних працівників, для освітніх працівників освітньої галузі. І це дасть можливість підняти пенсії для пенсіонерів, тому що будуть додаткові надходження до пенсійного фонду. І головне – це змінити економічну політику, щоб створювали нові робочі місця, щоб українці могли працювати і заробляти в Україні, а не шукати, де заробити поза кордонами. Олег Колович, бліц-режим, запитань дуже багато. Доброго вечора, як ви відноситесь до, цитую мову, ну, слова, дослівно, як ви відноситесь до Гройсмана, чи був він хорошим прем'єр-міністром? Я дуже добре відношусь до Гройсмана. Я взагалі вам скажу, що він унікальний в тому плані, єдиний прем'єр-міністр, який 3 роки перебував на посаді і вийшов з найвищим рейтингом довіри. І я пов'язую ці всі зараз там наїзди на нього з одним, що в нього росте рейтинг, що скоро ми з ним повернемося до парламенту, я не виключаю абсолютно, що разом ще коаліцію там зробимо. Тому що і він боровся за людей, і наша команда бореться за людей. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, що сталося з виплатами грошей для дітей війни? Чому ті гроші, які перечисляє соцслужба на банк, йдуть тільки на розподілення газу і не де більше? Євгеній, чи можна отримувати виплати грошей дітей війни на руки? Судові рішення по дітях війни не виконуються. Є рішення Конституційного суду, що ці рішення повинні виконуватися, а вони закладають норму в бюджеті, що судові рішення виконуються за наявності коштів у бюджеті. Є кошти чи нема, так передбачте ті кошти. Ті діти війни, їх стільки осталось, уже небагато. І там невеликі ті рішення. Тому ми будемо добиватися, щоб закон працював. Від Віталія запитання. Пане Ляшко, чи є у вас біткоін чи інші криптовалюти? Ні, Віталій, у мене біткоінів немає. У мене є товариш, який займається біткоінами. І він колись продав ці біткоїни. Сьогодні я його все підіваю, кажу, Льоша, ти бачиш, біткоін росте, а ти його продав. Насправді перспективна така штука, всі ці біткоїни. І я над цим думаю, що головне, розумієте, тут біткоїни, в багатьох людей не те, що біткоїн, а в багатьох людей гривнів немає, щоб хліба собі купити. От про що треба в першу чергу думати. Не про мої біткоїни, а щоб в кишенях в людей були гроші, щоб зарплата в українців нормальна була, щоб пенсія нормальна була. Я, слава Богу, не побираюся. На себе, на сім'ю зароблю і проживу. Все життя пахаю. Я хочу всі свої знання, можливості, енергію дати людям, українцям, щоб люди нормально жили. Що якщо хтось із них скористається моїм досвідом, моїми порадами, моїми знаннями, моєю енергією, щоб досягнути успіху, я буду тільки рад.
радий. Що робити, від Світлани запитання, що робити, коли наш роботодавець зняв з нас 800 гривень і щоб на один час менше працювати? Як жити, якщо на все ростуть ціни, а з нас знімають? Світлана, я не знаю обставини конкретні у цій історії. Можливо, людина, просто роботодавець, намагається якось зберегти робочі місця, щоб ви не втратили взагалі нічого. Таке може бути. Треба розбиратися у кожній окремій історії. Але я абсолютно точно знаю, що влада зобов'язана зробити все для того, щоб захистити людей праці. Не тільки оці 8 тисяч гривень, то що дали, це, звісно, хорошо, це лучше, ніж нічого. Але це недостатньо. Треба, маса є інших інструментів, доступні кредити, система оподаткування, там, значить, адміністрування і так далі, щоб підтримати роботодавців з однією вимогою, щоб зберігали робочі місця, щоб платили людям зарплати, щоб платили податки, щоб були надходження до пенсійного фонду, щоб пенсіонери получали свої пенсії, щоб було підвищення пенсії обов'язково, і щоб держава виконувала свої соціальні зобов'язання. Угу. По дітях війни, по багатодітних сім'ях, по пенсіонерах, по людях з інвалідністю. Величезні соціальні зобов'язання. І якщо не буде працювати малий і середній бізнес, якщо не платитиме податків, не буде коштів в бюджеті, щоб виконувати ці соціальні зобов'язання. Тому боротьба із коронавірусом, усі ці локдауни – це проблема з двох частин, навіть з трьох. Перше і головне – це збереження, захист життя і здоров'я українців. Друге, головне, воно всі три частини найголовніші – це підтримка малого і середнього бізнесу для того, щоб були збережені робочі місця і платились податки до бюджету. І третє, ключове – це підтримка тих соціально незахищених, вразливих категорій громадян, які найбільше страждають від економічних проблем і від локдаунів, від всіх цих коронавірусів і так далі. Дякую. 22.00 на годиннику, а це означає, що, як я і обіцяв, ми переходимо до такої певної інтерактивної гри. Олег Валерійович в студії, ви перед екранами, у вас перед рукою, перед вами телефон і телевізор. Ви бачите завдання одночасно з Олегом Валерійовичем. Тож ви пишете ваші відповіді мені у Viber, а Олег Валерійович озвучує вголос. Що потрібно робити? Ми показуємо три картинки, і ви асоціативно маєте зрозуміти, якого політика ми загадали. Перше завдання буде з нашої минулого тижня гри. Просто для прикладу, щоб зрозуміти сам принцип. Тож, будь ласка, Олег Валерійович, ось на цьому моніторі. Перша картинка, увага, хто це, кого ми загадали. Це Ляшко. Слухайте, взагалі за відповіді на такі питання гроші платять. Так, ми не про гроші, ми не про гроші. Тож, ви зрозуміли принцип, бачите, вила, червона краватка, українська земля, глядачі теж. Поки що українська земля, на жаль. І я зроблю все, щоб вона назавжди була українська. Так, бачимо. Бачимо. Олег Валерійовича одразу в двох вікнах. Наступне запитання, яке завдання, яке ще наш глядач не бачив, тож пишіть, а Олег Валерійович відповідає. Увага на екран, хто це? Лимони? Так, да, це лимони. Це тканина, якась певна, конкретна, не в цілому, а назва саме цієї тканини. І Верховна Рада натякає нам на те, що ця людина має відношення до Верховної Ради, мабуть, депутат. А я не знаю, я не нічого Верховну Раду не дивлюсь. Ну, цього депутата ви знаєте. А я вам підкажу, що назва цієї тканини починається на літеру В. Ну, яку тканину ви Велюр. Знаєте? Велюр. А, це ця Коля Котлет. Це гадюшник велюр, який під час карантину був відкритий. Де чай по 500 гривень за чашку чаю? І це політик? Да це не політик, це барига. Добре. Наступне завдання. Так, увага. Хто перший напише нам, глядач чи Олег Валерійович відповість? Ну, чорнобильський знак СССР, це що? Це теж політик якийсь? Да. Кравчук? Да. Кравчучка. Так, хто був перший? Олег Валерійович був перший. Глядачі теж відповіли правильно. Це перший президент України Леонід Макарович Кравчук. Крокуємо далі. Наступне запитання. Три картинки. Я б уже мільйонером став би. Так, дивіться уважно. Гранати. Так. Хто гранати? Саакашвілі? Ще. Гранати. Далі що ми бачимо?
Норд. Да, це там всередині Земля, планета Земля, а це компас. Ну, НАТО. А справа ми бачимо літак. Літак. І що це може бути? З наших політиків? Гранати, літак і компас? Так, а глядачі вже відгадали, до речі. Ну, бачите, я завжди знав, що вони розумніші мене. Так, і хто це? Всередині закодована пісня. Ви її знаєте, тому що це компас. І планета Земля нагадує вам, який компас. Компас зі мною. А, надіжда мій компас зі мною, так. А удача, награда за смілість. Так, перше слово зафіксували. Савченко. Абсолютно точно. Ага. Дивимося, увага, на екран. Ви шифруєте. Ну, а ви думали, що буде легко? Так, це Надія Савченко, народний депутат України попереднього скликання. Наступне завдання, крокуємо далі. Увага на екран, хто буде перший? Цей, Саакашвілі. Тут багато роздумів не потрібно було. Папаха, знак Одеси і український паспорт, який то дають, то забирають. Так, да, це Михайло Саакашвілі. Надіюсь, що більше не заберуть. Михайло Миколайович буде з нами з скайпом на зв'язку буквально за декілька хвилин. Це чудово. Крокуємо далі. Наступне запитання. Увага на екран. Рейган Зеленський. Стадіон, велосипед. А при чому тут Рейган? Да? А при чому тут Рейган? А, ну, до чому? Глядачі, чому? До чого тут Рейган? Ні, так до чого тут Рейган? Ну, це абсолютно некоректні порівняння. Чому? Рейган до того, як стати президентом, років 20 був взагалі в політиці. Да. Губернатором штату, головою профспілки Голлівуду. Він був взагалі адміністративною людиною. Да, але і, крім того, він був ще радіоведучим і актором. Так, да, більше того. Неможливо порівняти справи Рейгана і нашого президента. Так, але ви вгадали, були раніше за наших глядачів. Наступне завдання. Так, три картинки. Ну? Хто це? Це не політик, до речі. Не, а, політик. Не політик. Не політик. А хто ж це? А що то останнє? Що то за ящик? Там одразу дві підказки. Це логотип Ютубу і інше – це письмовий набір. Натякає на те, що людина – письменник. Письменник. Гордон. Дивимось на екран. Глядачі вже написали нам правильну відповідь. Були раніше за вас. Так, це Дмитро Гордон, який завтра буде гостем нашої студії. А оцей манекен, він що, боксом займається? Ви не бачили відео там, де він вириває кадик? Не бачив. Ой, вас чекає ще багато цікавих хвилин перегляду в Ютубі. Ви Гройсмана попитайте. Я знаю, що він теж боксом займається. Ви спитайте у Володимира, коли він кадик комусь вирве. Так, ми про інше будемо, про державотворення будемо говорити. А зараз наступне завдання. Увага на екран. Так, три картинки. Хто сховався за ними? Будь ласка. Харків. Хто? Кернес? Добкін? Добкін? Ні? Так, дамо глядачам хвилину. Так, ви відповіли раніше за глядачів і відповіли правильно. Увага на екран. Дивимось, це... Добкін. Михайло Добкін, Михайло Маркович. До речі, має всі шанси виграти вибори мера Харкова. Подивимось. Але для того їх потрібно призначити. Я надію, що парламент їх призначить. Харків повинен бути, мати мера. Далі наступне завдання. Що? Так, перше, це лого Міністерства поліції. Внутрішніх справ. Справа – це Генпрокуратура. Да. Ну, всередині решітка. Там. І що? Це уособлення когось? Да, це Аваку? Один – ні. Хто працював і в Міністерстві внутрішніх справ, і в Генеральній прокуратурі? Луценко. І глядачі відповіли раніше. Увага на екран. Хто ж дав? Хто ж це насправді? Це Юрій Віталійович Луценко була правильна відповідь. Пане Олеже, вам оплески нашої аудиторії, глядачам теж подяка. Десь
50/50, але на це запитання конкретно. Так, що ми беремо? Приз чи гроші? Так, я не бачив, щоб ви приносили якісь огірки мариновані, щоб претендувати на подарунки. Так, за декілька хвилин буквально до нас долучається Михайло Саакашвілі, і я вже боковим зором бачу Михайла Борисовича, Володимира Борисовича Гройсмана. Тож, буквально за декілька хвилин і буду вітати за цим столом Володимира Борисовича. Зараз бліц запитання від глядачів. Олег Валерійович, я дуже вас прошу, дуже коротко. Так, де приз? Теж ставить запитання глядачі. Відповідали, але чому маю платити за розподілення газу зараз, якщо труби були прокладені ще за часів мого дідуся? Згоден, це треба врегулювати обов'язково, щоб людей не грабили. Угу. Вітаю вас, чому... Ну, знову матерія одиначки. Відповідав вже Олег Валерійович на це запитання. Так, крокуємо далі. Я ще заради мам одиначок ще раз відповім, що за цих людей ми боремося, щоб відновити виплати, як це було при Гройсману, як це було правильно. Що виплати мамам-одиначкам повинні бути, забирати – це дуже безсовісно. В'ячеслав, Київ, 70 років. Що думає пан Ляшко з питання підняття зарплат суддям? І нема можливості з 2014 року підняти пенсію держслужбовцям. Я вважаю, що будь-які підвищення зарплат для суддів, для прокурорів, для держслужбовців повинні бути пов'язані з економічною ситуацією в країні. Якщо в економіці же, значить ніяких підвищень зарплат. Якщо людям копійки, значить і вони повинні жити як люди. Угу. Як зв'язатися з вашими партійцями, Сергій ставить запитання? Дивлячись, звідки ви, з якої області, туди напишіть, чи в месенджер мені напишіть, я вас переправлю в ту область, дам контакти, які вас цікавлять. В моєї мами півроку не було газу, зігнила труба. Ходили, просили, заплатили гроші за 90 метрів труби і за роботу. Пішов газ. Де правда? За правду завжди боротися треба. Угу. На жаль, життя таке. Не борешся, не живеш. Тому ті, хто образив вашу маму, зробили дуже нечесно. Угу. Так, їм та труба боком вилізе. Так, вітаю. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, чим займаються американські біологічні лабораторії в нашій країні? Хто їм дав дозвіл? Не знаю. Так. Чим займаються лабораторії? Тим, чим і всі інші. Придумують якусь гадость, якою травлять людей. Чи є в Україні американські лабораторії? Не знаю. Казки про це чув від проросійських сил. Хай вони розказують про ФСБшні лабораторії, якими Навального травлять і всіх інших опонентів Путіна. До речі, наступне запитання. Як ви ставитесь до Навального? Як я до нього ставлюсь? Без сантиментів. Я пам'ятаю відповідь Навального по Криму. Взагалі все. Але те, що робиться зараз проти Навального в Росії, ну це переходить за будь-які межі. Замість того, щоб посадити в тюрму тих, хто його травили, вони посадили в тюрму його. Те, що сьогодні Росія окупувала нашу територію. Чи Путін колись звільне Донбас? Ні, не звільне. Тому нам вигідно, щоб режим в Росії змінився. Навальний міняє цей режим. Угу. Дмитро з Харкова, чому не зроблять дешеві кредити на житло для молоді? Тому що не думають про молодь. А ми пропонуємо програму, якраз, щоб мільярдами щороку виділяли на кредитування житла для молоді. Кожного депутата треба вакцинувати від жадності, бо як тільки сіли в депутатське крісло, обіцянки забули. Я думаю, що така вакцина не поможе. Там такі розміри жадності, що ефективної вакцини немає від цієї хвороби. Вакцина одна, в шию гнати. От вакцина. Угу. Юрій, село Дружба, Радивілівський район, Рівненська область. Коли Олег Валерійович допоможе нам з дорогою в наше село? На Дружбу? Де? Зараз буде Гройсман, я попрошу його, щоб він зробив запит як лідер стратегії. Ми спільний запит зробимо. Радикальна партія і українська стратегія про ремонт дороги до Дружби. Більше того, тисячі кілометрів доріг завдяки нашої підтримки в парламенті створення дорожнього фонду було відремонтовано. Ото, що вони собі сьогодні приписують, що вони дороги відремонтували, усе це ми почали 3 роки тому, змінивши закон, створивши дорожній фонд, спрямувавши туди кошти від акцизів і все інше. Тобто ми заклали фундаменти для масштабного дорожнього будівництва. Я вважаю, що це дуже правильно, дороги треба будувати, і ми будемо продовжувати цю політику.
Поясніть, чому люди, які мають стаж 27-32 роки, отримують таку ж пенсію, як і люди, які взагалі не працювали? Це 1760 гривень. Де справедливість? Тому що це, правильно людина каже, що це дуже несправедливо урівняловка. Тому ми в парламенті, коли були, добивалися, щоб прибрати цю урівняловку, щоб індексація пенсії була, щоб людина отримала гроші залежно від стажу, від умов роботи. Щось вдалося зробити, як, наприклад, індексація пенсії, щось не вдалося зробить, але ми точно знаємо, що пенсійна система повинна бути справедливою. Угу. Тому що інакше це демотивує людину взагалі працювати. Більше того, сьогодні ні одна людина не заробить собі нормальної пенсії з цими копійчаними зарплатами. Тому ми і пропонуємо економічний план розвитку, який би дав можливість підняти зарплати, підняти добробут людей, доходи людей, щоб в людей був повний холодильник, щоб в них була можливість купити їсти, прогодувати себе, своїх дітей, заплатити за комунальні і нормально жити. Іншого варіанту, ніж відновлення економіки, створення робочих місць, подолання бідності. Іншого варіанту немає, щоб Україна стала процвітаючою. Юрій пише нам: моїй матері відмовлено у підвищенні пенсії як ліквідатору аварії на ЧАЕС. Зараз вона отримає біля 5000 гривень. Чи можете ви якось допомогти встановити справедливість? Да, напишіть, будь ласка, мені конкретно, де це сталося, і я зроблю запит як лідер радикальної партії в пенсійний фонд, щоб розібралися із справою вашої мами. Угу. Щодо персональних даних, для того, щоб заключити договір з постачальником газу, вимагають всі персональні дані, в тому числі і документи права на власність. Ну, тут я не знаю, що саме вас обурює. Ні, це, наприклад, правильно, але дуже важливо, щоб потім ці персональні дані не витікали кудись, за 100 гривень не продавали їх колекторам чи мошеннікам якимось, які потім обдирають людей. Да, і на цьому ставимо крапку. На цьому? Да. На персональних даних? Ну, скажіть щось позитивне і на цьому ставимо крапку. Здоров'я, здоров'я. Сьогодні, завтра водохреща, сьогодні вечір такий перед водохрещем. Будете занурюватися? Ні, в цьому році не буду. Тому що... Мороз? Ну, дивіться. Не той стан для... Водою ж гріхи не змивають. Насправді, да? Так, а минулоріч змивали? Ну, це було так. Минулоріч була інша ситуація. Минулоріч і відпочивав десь, а в цьому році ніде не відпочивав. Світ міняється, багато що міняється. Тому я бажаю кожному з вас здоров'я. Вашим рідним, вашим близьким, вашим мамам, бабусям, татусям, дідусям, всім здоров'я. Це найважливіше. Ми оцей 20-й рік прожили, да? Хтось скаржиться, важкий рік був, поганий рік був, ще якийсь рік був. Найважливіше, що всі, щоб живі і здорові були, а все інше буде. Здоров'я вам. Дякую. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні з нами. Олег Валерійович, дякую і до зустрічі.